полонез, вальс, полька. Учасники подільського балу, який проходив у стінах Вінницького аграрного університету, півтора місяці опановували складні па та реверанси. Все, аби продемонструвати свої вміння та позмагатись за головний титул короля та королеви університету. Крім обов'язкових танців, пари готували сольні номери та вивчали танцювальний етикет. Так, насправді це найочікуваніша подія весни, тому всі пари заздалегідь знають, що весни у нас буде відбуватися. Подільські бали з задоволенням. Студенти з усіх факультетів сьогодні будуть презентувати і себе, звичайно, і свій факультет. Подільський бал започаткували 7 років тому за підтримки президента аграрного університету Григорія Калетніка. Ініціатива прижилась і перетворилася на традицію. Керівництво університету такі заходи підтримує та дає настанови. Свято грації, таланту, інтелекту, чарівності, мужності характерів кавалерів. Бажати вам успіху, щоб дійсно перемогу здобув найкращий. Свято юності та краси щорічно скликає граційних та завзятих. Позмагатися цьогоріч зголосилося 13 різноманітних пар. Одні – віртуози, інші танцюють вперше. Анастасія та Антон познайомились на репетиції і одразу зрозуміли – станцюються. Репетиції, можна сказати, трохи проходили складно, тому що не завжди все виходило. Я танцював дуже давно, вже все забув, майже сказати, як новачок, новобранець у цій справі. Для мене це було, знаєте, страшно. Це відповідальна подія, знакова для мене, для Анастасії. Приємним сюрпризом вечора не лише для учасників, а й глядачів стала можливість долучитись до майстер-класу Кирила Олійника. Хореограф народного ансамблю танцю «Ровесник» розкрив секрети вальсу. Правою вперед пробули, проїхали, лівою назад. Встали, вперед, встали. От, молодці. Імена власників титулу короля та королеви Подільського балу оголосили на завершення вечора. Переможцями стали Сергій Олійниченко та Анастасія Романенко. Анастасія Голошивець, Вадим Потатуєв, новини телеканал Вінниччина.